На Закарпатті розпочинається осінній призов юнаків на строкову військову службу. Цього року він триватиме не 2, а 3 місяці, із жовтня по грудень включно. Через зростання кількості призовників у порівнянні з весняним із 300 до 500 осіб. Першочергово варто звернути увагу, що призовники до ООС залучатися не будуть. Тільки після півроку служби, якщо вияви бажання тоді він буде їхати туди, де проводиться ця операція. Придатними до армії вважаються чоловіки від 18 до 27 років. При цьому у війська будуть відправлятися віком від 20 років. За результатами районних призовних комісій, молодші юнаки отримують відстрочку до досягнення ними 20-річного віку. Але практика призовної кампанії, яка стартувала ще у вересні, показує геть невтішні результати. 80% оповіщених просто не явилися до військових комісаріатів. Найгірший стан у нас склався в Міжгірському, Тячівському, Мукачівському, Великоберезнянському районах, де відсоток неявки склав більше 90%. За проходження строкової служби юнаки отримають 3,5 тисячі гривень разової матеріальної допомоги та 450 гривень щомісяця. Та найголовніше, за ними зберігається місце роботи, незалежно від форми власності підприємства. На жаль, у нас трапляються недобросовісні керівники підприємств, установ, організацій, які в такий скрутний час для нашої держави дозволяють собі звільняти військовослужбовців, які призвані на строкову військову службу. Жодний такий випадок, і це моя принципова позиція як обласного військового комісара, не буде залишений без уваги. Ядзаки України, де звільнила декілька строковиків. Без уваги не залишаються й самі юнаки, які дозволяють собі відкосити від військової служби. За неявку до військкомату передбачається адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. За повторне таке порушення за рік подвійний – від 10 до 15 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. За несвоєчасне прибуття до військкомату для відправки до військової частини – кримінальна відповідальність. І такі випадки є в області. Порушники відбулися умовним терміном покарання. Військовий обов'язок – це є обов'язок громадян України. Патріотизм, він вимірюється не в вишиванці, українській пісні, гарному борщі і слинянці, чи інших таких складових, що можна назвати. Він проявляється в конкретних діях. А ці конкретні дії – це виконання військового обов'язку. Строковики проходитимуть службу в ДПСУ та ЗСУ на Львівщині та в Черкасах. З вищою освітою упродовж року без такої 1,5 роки. Передбачається також відстрочка за станом здоров'я та за сімейними обставинами. Це за сімейними обставинами надається відстрочка призовникам, дітям, непрацездатні батьки, неповнолітні брати або сестри, мають дитину до 3 років, до 2 і більше дітей, вагітну дружину. За станом здоров'я до 1 року надається така відстрочка, якщо за висновком військово-лікарської комісії, за документами, які представлені в відповідності, призовник потребує додаткового лікування. Військовики наголошують, що для відстрочки необхідно надати довідку з пакетом відповідних документів у 10-денний термін. Це стосується також керівників вищих навчальних закладів, де потенційні строковики навчаються.